У Бродівській гімназії імені Івана Кроша проводять спеціальні навчання щодо надання медичної допомоги. Докладніше у наступному відеосюжеті. Ми завітали у Бродівську гімназію імені Івана Кроша, де третій день поспіль проводять експрес-курси щодо надання домедичної допомоги. Докладніше про це ми розпитали у спеціаліста з Альянсу громадського здоров'я, яка проводить дані тренінги. Ми прослухали лекцію від провідного лікаря Бродівської лікарні, лікаря, який працює на швидкій допомозі. Тобто він нам розказав теорію про кровотечі, про рани, про найбазовішу допомогу постраждалим і про реанімацію, серцево-легеневу реанімацію, якщо людина не дихає або не має серцебиття. Також ми всі ці прийоми відпрацювали на практиці, практикувались, як правильно робити серцево-легеневу реанімацію. Також ми особисто взяли участь в одному із тренінгів, зокрема нам підказали, як правильно робити непрямий масаж серця до приїзду швидкої допомоги. Також для усіх бажаючих пояснили, як правильно накладати джгут та робити перев'язки. Дуже важливо практикуватися, щоб не забути в найкритичніші моменти, що і як робити. Якщо ви бажаєте долучитися до тренінгу, можете заповнити спеціальну анкету, посилання на яку розміщено в описі під цим сюжетом на нашому YouTube-каналі. Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн».